Слава Україні! Розпочалася 524-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російська Федерація і надалі ігнорує закони та звичаї війни, використовує тактику терору, завдає ударів, здійснює обстріли як по військових, так і по цивільних об'єктах. Протягом минулої доби ворог завдав 9 ракетних та 57 авіаційних ударів. Здійснив 61 обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені цивільні, серед яких є діти. Руйнувань зазнали житлові будинки, ймовірність подальших ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається дуже високою. Протягом минулої доби відбулось понад 40 бойових зіткнень. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник завдав авіаційного удару в районах Степного Сумської області та Удів на Харківщині. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад 30 населених пунктів. Зокрема, постраждали Синьківка, Тур'я, Блешня, Бучки Чернігівської області, Мефодіївка, Ситне, Старикове, Могриця, Степок і Рясне на Сумщині та Уди, Ветеринарне, Стариця, Вовчанськ, Нестерне і Бударки – Харківської області. В межах Чернігівської області припинено спробу перетину державного кордону України диверсійною розвідувальною групою противника. Ворог зазнав втрат та відійшов. На Куп'янському напрямку наші воїни стійко тримають оборону. Успішно відбили атаки противника східніше Берестового на Харківщині та біля Новоселівського Луганської області. Ворог завдав авіаційного удару в районі Дружелюбівки. Здійснив артилерійські та мінометні обстріли понад 10 населених пунктів. Зокрема, це Одрадне, Колодязне, Кам'янка, Фиголівка, Новомлинськ та Западне Харківської області. На Лиманському напрямку ворог завдав авіаційних ударів північніше Серебрянки та біля Спірного Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали населені пункти Невське, Білогорівка Луганської області, Таторське, Верхньокам'янське і Спірне на Донеччині. На Бахмутському напрямку наші війська продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад 10 населених пунктів. Серед них Роздолівка, Оріхово-Василівка, Григорівка, Іванівське, Предтечине та Біла Гора Донецької області. На Авдіївському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Нью-Йорка та Авдіївки. Продовжує обстріли населених пунктів, зокрема це Бердичі, Авдіївка, Первомайське та Карлівка Донецької області. На Мар'їнському напрямку ворог завдав авіаційного удару в районі Красногорівки. Сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районах Мар'їнки та Побєди. Ворог здійснив артилерійські обстріли населених пунктів, серед яких Мар'їнка, Побєда, Георгіївка та Гостре Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог завдав авіаційних ударів в районах Вугледара, Благодатного та Старомайорського. В районі останнього здійснив безуспішні спроби відновити втрачене положення. Продовжує обстріли населених пунктів Водяне, Вугледар та Благодатне Донецької області. На Запорізькому напрямку противник зосереджує основні зусилля на недопущенні подальшого просування наших військ. Окупанти завдали авіаційних ударів в районах Малинівки та Малої Токмачки Запорізької області. Артилерійських обстрілів зазнали понад 15 населених пунктів. Серед них Левадне, Гуляйполе, Залізничне, Оріхів, Степове та Кам'янське Запорізької області. На Херсонському напрямку противник зберігає військову присутність. Артилерійських обстрілів зазнали понад 25 населених пунктів. Серед них Дмитрівка та Очаків Миколаївської області, Михайлівка, Дучани, Берислав, Львове, Херсон та Дніпровське Херсонської області. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах. Продовжують вогневе ураження ворога. Російські окупанти продовжують використовувати цивільну інфраструктуру на території тимчасово окупованих населених пунктів. Так, у приміщеннях шахтарського профілакторію у Нижньому Нагольчику Луганської області противник розмістив близько 100 російських військовослужбовців, а у населеному пункті Семикозівка Луганської області у будівлях закладу освіти розміщено понад 100 окупантів.
Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 7 ударів по районах зосередження особового складу противника та 3 по зенітно-ракетних комплексах ворога. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили 5 зенітно-ракетних комплексів противника, важку вогнеметну систему залпового вогню ТОС-1А «Сонцепьок», 5 артилерійських засобів на вогневих позиціях, 2 станції радіоелектронної боротьби, склад боєприпасів та 5 районів зосередження особового складу ворога. Загалом, минулої доби наші воїни ліквідували 500 російських окупантів. Ворог втратив 5 танків, 17 бойових броньованих машин, 23 артилерійських системи, 2 засоби ППО, 10 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 32 автомобіля та 3 одиниці спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!